Тепер розказуй. Тут він, по суті, наглядно показує, ну, типу, дав такий приклад, щоб люди бачили приклади матеріалів для утеплення. Тобто тут пінопласт, тут от очерет, тирса, ось тирса, ось теж варіант. Здається, тут я не знаю, а тут мінеральна вата, ось. Це нібито як пінопласт, він замінився цю річ пінопластом. І вікна утеплені, тут можна подивитися, як тут утеплюються вікна. Тут ніби радіатор, стіна між радіатором і стіною, цей екран, про який я говорила. Тобто ці всі речі, наскільки можна, от, учеретом утепляти дах так само, який є насправді водостійкими, це дуже хороший спосіб. От. Тобто, в принципі, якби тут це будиночок, як нагальний такий макет, приклад того, як можна утеплити будинок, які матеріали цього потрібні, щоб люди могли це пощупати, побачити, якби, і зрозуміти, як це виглядає наглядно. Тому що